Квартирний злодій награбоване вивозив на таксі. Упродовж липня до міліції зверталися мешканці Слов'янська, квартири яких відвідав незваний гість. Злодій до помешкань потрапляв за однією схемою – через вікно. Брав мобільні телефони, комп'ютерну техніку, гроші, телевізори та інші предмети. Вивозив все на вантажному таксі на замовлення. Виявити злодія було важко, хоча він вже неодноразово судимий. Подозреваемый в совершении данных преступлений – 27-летний парень, ранее неоднократно судимый. Установлено, что общий ущерб, причиненный им за совершение краж из домовладений, составляет 35 тысяч гривен. Похищенное имущество сотрудниками уголовного розыска частично установлено и приобщено в качестве вещественных доказательств. Наразі підозрюваний у крадіжках перебуває за ґратами. Він уже зізнався в 6 епізодах. За крадіжки з проникненням до житла злодій знову відправиться до в'язниці на 6 років.